глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Росіяни перекрили рейд в Севастополі, що забезпечує зв'язок між північною і південною частинами міста. На опублікованих відео видно роботу російської ППО в бік моря, після чого автор зйомки вигукнув: «Щось вибухнуло, щось йобнуло». За словами місцевого гауляйтера Михайла Розважаєва, кораблі Чорноморського флоту відбивали нібито атаку безпілотників у Севастопольській бухті. Ніяких пошкоджень в самому місті немає, заявив окупант. Росіяни перекрили рейд у Севастополі, не ходять ані пороми, ані ракети. Не ходять ані пороми, ані катери, повідомляє пропагандистський ресурс ТАСС. Рейд через Севастопольську бухту забезпечує зв'язок між північною і південною частинами міста. У тимчасово окупованому Криму так звана влада заявила про закриття Керченської переправи у вівторок 8 листопада. Причиною нібито стане проведення технічних робіт. Про це повідомляє телеграм-канал так званого глави Криму Сергія Аксьонова. 8 листопада 2022 року з 4:00 до 16:00 рух автомобілів Кримським мостом буде зупинено у зв'язку з проведенням технологічних робіт, написав він. Місцевих просять не планувати поїздки з Криму, а вантажним автомобілям рекомендують обирати маршрут через нові території РФ, окуповані території України. З перших днів повномасштабного вторгнення Росія використовує Крим як перевалочний пункт для переправлення боєприпасів і техніки на південь України, де зараз ідуть жорстокі бої. У зв'язку з цим останнім часом почастішали випадки дивних вибухів на півострові. Найгучніша НП сталася на військовому аеродромі Саки, коли згоріли десятки винищувачів ЗСРФ. У гніві окупанти посилили переслідування мешканців Криму, які висловлюють підтримку Україні. Росія окупувала Крим у 2014 році. Відтоді Кремль перетворив його на військову базу, готуючись до майбутньої агресії проти материкової України. Нагадаємо, що підрив Кримського мосту призвів до проблем із постачанням для південного угрупування російської армії в Україні. Вони намагаються налагодити постачання через Мелітополь. Так, 8 жовтня вранці на Кримському мосту стався вибух і почалася потужна пожежа. Президент Росії Володимир Путін доручив створити урядову комісію через надзвичайну подію на Кримському мості і назвав терактом. Практично одразу в РФ заявили, що підрив Кримського мосту міг бути спецоперацією Служби безпеки України. Як повідомляється раніше, на Росії не поспішають ремонтувати пошкоджений Кримський міст. За їхньою інформацією, ремонт на незаконно збудованому мості має закінчитися лише 1 липня 2023 року. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.